трудовой коллектив «Электрон Маш». Ну, если есть желающие, пожалуйста. Пожалуйста, расскажите, да, что, в чем проблематика, на каком этапе произошло вот это, что ваши как бы законные акции, предприятия, они перешли, по сути, ну, хотят сделать так, чтобы они перешли якобы государству, но мы понимаем, куда оно дальше идет. Я буду рассказывать так, как понимаю я, лично, рабочий, да, да. Рабочий электросварщик обыкновенный, работаю в 4-м цехе. Значит, почему я работаю? Мне уже, конечно, за 70. Почему я работаю? У меня пенсии не хватает. Мне не хватает на жизнь, не хватает на лекарства. И вдруг какие-то тетушки залетают и обезглавливают наше предприятие, забирают офис. Это не охрана, это тетушки. Понимаете? Нас туда не пускают. Потом начали предъявлять о том, что, значит, нашего директора хотят арестовать. Арестовывайте, мы при чем? Мы должны работать. Значит, из нашего коллектива должен кто-то возглавить предприятие. Согласились они на черного. Мы подали эту заявку. Нет, как только мы согласились тоже на черного, они мгновенно сделали второго директора, своего. Черный – это фамилия? Черный – нет, это наш, наш главный инженер. Вот. И, да, и вот так и получается, что мы здесь все время стоим. Они там захватили корпус, а теперь хотят какую-то инвентаризацию сделать здесь. Для чего? Я не знаю. Я сварщик. Я не это юрист. Вот, вот здесь, вот да, в этом... Это, да, в этом корпусе, да. Я сварщик, понимаете? То есть доступа к административному зданию нет, не имеет? Нет, это раз, второе. Мы туда и не можем зайти, потому что они там были 3 месяца. Что они там наделали, мы не знаем. Должны наши люди, комиссия, зайти туда, те, кто работали, и сказать, чего здесь нет, чего здесь есть, а чего здесь нет. Там взломаны двери директора завода, главного инженера, главного бухгалтера. Все двери взломаны, потому что наша девочка туда вместе с ними зашла, и она нам рассказала, что там было сделано. То есть, возможно, документация, которая была какая-то... Да, да, да. Я работаю на Электромаші уже 51 рік. Працюю начальником економічного відділу. Якраз коли 23 числа ранком було захвачено наше приміщення, а перед цим я готувала звіти в стат управління, тому що це в липні цього року. Да, да. От. Якщо ми не здаємо звіти, то вони, звісно, нам наложать санкції. І от я, а вівторок мався бути мій ювілей. Я закупила продукти, але не забрала, повезла отчети, переживала за роботу. І коли я прийшла на роботу, понеділок захватив. Вівторок я з представником міністерства зайшла в свій робочий кабінет, щоб забрати продукти. Я побачила страшну картину. По-перше, там ходили не такі прості хлопчики, а були автомати на плечах людей, біти, рукавички в шипах і такі ж ботіночки, ну, знаєте, вже як вдариш, так получиш то, що треба, і в масках. Вони особисто відкривали другий поверх, але де я, мій кабінет знаходиться. Але коли я зайшла в свій кабінет, у мене була ручка зірвана, серцевина витягнута. Ну, перед цим ще вкрали 2 комп'ютери. Це все їхня робота. Базу забирали. І я в такому була шокі, відкрила холодильник, там було все пусто. Єдине, що я успіла сказати, що крім того, що ви бандити, ви ще й вори, оказується. Як ця держава поощряє отакі речі? Якщо воно йде під гідою Міністерства економічного розвитку, то виходить, що це Міністерство не економічного розвитку, а Міністерство економічної розрухи, яке розрушає те, що создане цими людьми всіми, які працюють. Підприємство, де є обороти до 7 мільйонів, люди отримують своєчасну зарплату, поповняється бюджет, пенсійний фонд, да? І ми як-не-як живемо, тому що держава нас не забезпечила соціально, і ми їм не потрібні, тому що вважають, що ми вже деякі там в пенсійному возрасті. Ну, якщо в нас голови працюють, і ми організовуємо, допомагаємо людям, то чому такі речі не поощрять? Тим більше йде в Києво-Святошинський район, не в Києво-Святошинський, Святошинський район, податки, платежі в бюджет, за рахунок чого люди отримують пенсію. Невже це так погано? Оце такий факт.
І їм не треба, вони не прийшли, не цікавляться там, не кажуть, що там ми нові технології впроваджуємо, створимо робочі місця, і за рахунок цього наша молодь залишиться тут, не буде виїжджати туди. В них цього немає, в них задача. Вони чітко сказали, отакі як Малашук і Фіменко, що наша задача захопити цей корпус. А цей корпус – це мозг підприємства, тому що там бухгалтерія, там сідання для пенсійного фонду. Люди йдуть на пенсію, люди перерахунки, а тепер цього всього немає. Тобто, люди чи правильно я розумію, що з липня, от з 23 липня підприємство фактично не працює, вони, а люди зарплату не отримують, так? Да? Так. Тобто взагалі нічого, виробництво не працює. Не працює. Оце так вони зробили. А що це за історія, от, що підприємство віднесли в перелік тих, які підлягають приватизації і так далі? Як оця історія з акціями? Як це відбувалося? Можливо, хтось хоче? Ну, по-перше, з 87-го року по 94-й рік працювало підприємство «Мовахозрахунку». Це значить, люди не отримували премії, там 13-14 зарплату, ці гроші вкладалися, щоб строїти корпуси, создавати робочі місця, нові технології. Але потім перестановилася, нас готували до приватизації. Санація була там, інші, деякі давали бюджетні кошти, щоб ми розробки якісь робили. Потім це все перестало. Нас взагалі перестали, ну, як підприємство сприймати в такому плані, щоб якусь допомогу давати. Раз державне підприємство, і в нас є наукова структура, тому що науково-виробничі, значить вони повинні нам давати на фінансування, які, щоб ми розробки, над розробками працювали. А потім це впроваджувати виробництво, і це була б нова продукція, яка потрібна країні. У нас були непогані розробки по поводу економії, енергозбереження. От. Касові апарати ми розробили, нам зарубали їх. Тому що завозять за границі, комплектовку собирають і отримують якісь доходи. Положили це. Обчисть, персональні комп'ютери ми розробляли перший місяць з інститутом кібернетики. Теж все положили. Потім у нас були прекрасні розробки по... Де Черевко є? Олексій? А Ніколайчук де? Тепер силова електроніка теж. Черевка треба пригласити, хай він розкаже, що було. І все... Ну, для залізниці, і все це воно залягло. Вони перестали взагалі цікавитись нами. Але провірки приходили. І як тільки директор уходив у відпустку, так вони обов'язково направляли якось кру до нас. Цим часом вони мотиви були які, щоб щось отжати. Ну, на ваш погляд, от ви по економіці, да? Скільки ну, от на даний час держава не отримала коштів від роботи підприємства? Там вважали останній раз, Володимир, оскільки там? Збитки вже завдані державі. До 20 мільйонів. До 20 мільйонів недоотримали. Ну, у нас обороти були по 7, вважайте. Вони ж нас деморалізують з березня місяця фактично. Все время ж були попитки оці були. Ну, а хтось приходив до вас з міністерства, що вони кажуть? Ніколи вони не приходили, ніякої інвентаризації вони не робили. У нас були провірки КРУ, у нас зауважень не було ніяких. Всі ж відомі акти провірки, вони, їх можна почитати. Вони не приходили. І в цей період, коли ми рішали питання в суді по поводу цієї частки, 60% колективу, яка може бути... Захват рейдерський. А на якій стадії зараз це питання от, по акціям? На 13 число буде слухання по акціям. Суд буде рішати 13 числа питання власності 60% колективу. Ну вже майже півроку колектив тримається, да, я бачу. Да, наскільки да, у вас ще цього запалу хватає? Хватає до кінця. До кінця. Ми будемо йти до кінця. І чекати рішення суда. Ми вже похоронили одного нашого співробітника. У нас немає. У нас немає іншого виходу, як стояти. По-перше, щоб ми не писали їм, просили там допомогти якось, було повне ігнорування. Вони перейшли на наше, особливо коли стали, вони поглотили Міністерство промислової політики, об'єдналися з Міністерством економіки, вони повністю стали ігнорувати як підприємство. Тільки спілкувалися по електронній почті і ящик. Керівник багато років питався з ними спілкуватися, і також головний інженер, і головний бухгалтер. Ну, ви. Ну, а яка аргументація того, що люди не отримують зарплатні і так далі, всі ну, виплати? Ну, вони хочуть просто нас положити так на лопатки, а потім вони пред'явить претензію до керівників, що вони не могли
забезпечити працівників роботою і заробітною платою. Ну, до речі, на рахунок претензій до керівників, ну, яка думка до наших? Немає. Да. Які немає ніяких. Перший наш... керівник, якого звільнили, ну... Незаконно звільнили. Вони навіть з ним не розмовляли. По-перше, в нього був контракт. Він його виконував. Зарплата вовремя йшла, податки платились вовремя, платежі державі. Що погано, що 70% податки поступає державі, які використовуються для нужд держави. Це що погано? А тепер вони це все перечеркнули. Оказується, їм не треба цього всього. І вони не думають за тих людей, які не дополучили ці гроші у Святошинському районі. Та й центральні державні органи ми платимо. 70%, Володимир Георгійович, 75% у нас вже стало. Расскажите, пожалуйста, прислали второго нового директора. Товарищи, скажите, мы его три раза видели, сколько он работает? Ну, по-перше, і ми три рази сказали, його що ми не розбираємося в виробництві. Я задавала прямі питання, отак як ви стоїте. Я питаю, ви в виробництві розбираєтесь? Ні. Ви гальваніку знаєте? Ні. Ви силову електроніку знаєте? Ні. Ви друковані плати знаєте? Ні. А я говорю, кого ж, чого ж ви прийшли? Я його взагалі назвала пастухом. Ви, я говорю, ви не директор, ви просто пастух. Чесне слово, я його так і назвала. Як можна, я говорю, красивий молодий чоловік, йти на предприятие, не маючи ні малейшого представлення, що це таке. І він не ходить на роботу. Так як це розуміти? С автоматами, да, с оружием. Да, с... И каждый день, сколько его приводили, все отряд, сколько... Это Ефименко или это уже... Нет, вот этот, второй Бондарчук, да? И, да, все, да. И его каждый день привозили с этими... Первый день только с оружием были, а потом они выходили без оружия. Специальный отряд полицейских два, приводил, два привезти его в корпус. И назад вывезти. Они целый день там сидели, полицейские ждали, пока они отработают свои, что они там делали. Таня, все сейфы у главного бухгалтера, у директора, все вскрыто, вся документация у них на руках. И потом они сделали целые, видите, там двери, ручки поотрезали, эти штыри там наварили с той стороны. Все боятся, что их, мы будем их штурмовать. Таня, полицейские. Где находится вся информация, тоже расскажи. Ну, я же про сейфы сказала. Сервер тоже. Сервер. Выкрали всю технику у нас и все так организовывают, что это якобы мы это делаем. А мы что-то даже зайти не можем. Мы дежурим круглые сутки, около того корпуса дежурили. Таня, скажи, что два раза нас засыпали этим порошком. А, да, порошок из огнетушителя, люди страдали, они обсыпали, чтобы мы им не противодействовали. Чтобы завести этих новых директоров. Это полиция. Полиция. И вот вся же информация у нас зафотографирована, заснята, вся информация у нас есть в фотографиях. Вам предоставят. И какая охрана там охраняет, непонятно, кого они охраняют. Ну, а какое на сегодняшний день требование коллектива? Ну, так, чтобы уже чтобы восстановить работу предприятия. Значит, я разговаривала с Малашком. Это было в ту пятницу. И кажу, что Михаил Михайлович, мы очень далеко уже зайшли, особенно вы. Нам треба виходити з цього стану якось. Давайте, говорю, розблокуйте той корпус, ми туди зайдемо, вже навіть без силових структур, без слідчо-оперативних органів, я йому казала. Складаємо акти ваші, наша сторона, виясняємо картину, яку допускаєте до робочих місць, а потім ми запускаємо вас сюди продовжувати вашу інвентаризацію, яка їм абсолютно не потрібна. Понимаете? Тому що перед цим вони приходили, ми їм представляли окреме приміщення, коли вони нам прислали інформацію про те, що вони хочуть проінвентаризувати підприємство. Вищестояща організація має право це робити. Ми їм предоставили, два комп'ютери поставили, там кімнати для приїжджих, тому що у нас, ми просто не довіряли їм, ми не могли їх туди запустити, бо знали, чому вони хочуть захватити корпус і повно деморалізувати колектив. Вони відмовились, ніхто. Один представник прийшов фонду держмайна, півчаса покрутився і йшов. Міністерство і члени ніякі не прийшли. Ви розумієте? Значить їм. А всі ті роки, хто їм не давав проводити інвентаризацію? Вони просто ігнорували нас. Хто хотів провірити, вони приходили. І Володимира Григоровича мається всі акти. Так причина ж не в цьому виходить, а в захваті.
повному підприємства, щоб виставити. І вони ж в останню минуту виставили наше підприємство, в кінці дописали на приватизацію. Скільки на сьогодні ж колектив підприємств? Около 400 чоловік. І чи однорідна позиція у цих людей? Власниками цих 60% більше 10 тисяч. Просто люди позвільняли з деяких вже. А це не говорить про те, що тільки ми, от ці 400 чоловік, будемо володіти цими акціями. Це ці більше 10 чоловік. Ну вони ж наш статут, ви знаєте, да, що вони статут нас об'єднали, поміняли і самі підписали. І через 7 місяців тільки ми взнали, що така картина. А це в якому, це коли відбулося зі статутом? Це який рік? Це було в 17-му році. 16. Сентябрь місяць 16. Тобто без зборів, там, без керівників? Без нічого. Без нічого. ДЛВП та ОДП. ДП і 60 мільйонів перечислили на счет. Тим більше ми були відкриті всередині. Хто хотів нас перевіряти? І ми їх запустили б, якщо вони не почали оці грязні дії, якщо не було б цього захвату. А так, звісно, ми боїмося. Ми потім перейшли на захист цього приміщення, тому що тут же основний наш виробничий корпус. А в нас вже ні техніки, я не знаю, що там у мене робиться. У мене всі оригінали були, і наказів, і штати, і все на світі. Я не знаю, де воно. Тепер вони тільки з ним роблять те, що вони хочуть. Ну, тобто ви не звільнені, але ви в той же час... Ні, ми не звільнені, не допущені до роботи. Порушена саме настояще. Оскільки 43... це державне підприємство, то ви виконуєте частку функцій держави, так? Да? Звісно, не частку. І якщо ви їх не виконуєте, то там а є санкції, всі, правильно? Ми поки всі виконуємо функції, і за них, і за себе. Получається. Тобто в кожного є посадові інструкції? Звісно, ми їх виконуємо. Відповідальність, обов'язки є кожного. Відділу кадр знаходиться посадова інструкція на кожну людину, на кожного керівника. Положення про відділи. Ніхто не звільняв людей. І вони навіть звільнитися не можуть, тому що туди не можуть зайти вони. Не можуть навіть перерахунок пенсії зробити. От, наприклад, вона пропрацювала два роки, вона має право перерахувати, в неї більша була заробітна плата. Я бачу, додавлять їй там 150, 200 чи 300. Вона цього не може зробити, тому що хто його знає, що там в архіві робиться. А архів це дуже серйозно, він зберігається 75%. Тобто років. 75 років. Є такі хлопці, яким треба було на пенсію йти місяць тому назад, два місяці тому назад. А йому, кроме, треба ще виписку з трудової книжки робити, вона теж там. А ці книжки вже ми не знаємо, в якому вони стані, тому що всі кімнати вони відкривали. Ну я свідок, Інна, нас теж свідок, ми туди заходили. Це дві людини, які туди мали можливість зайти. Я не думайте, що я йшла за продуктами туди. Я знала, що його нічого немає. Я йшла, щоб подивитися, яка там картина в самому стані знаходиться моє робоче місце. Що там зараз всередині? Там є якісь люди? Хтось? Знаю, що все розвернуло. Все повинімали з комп'ютеру. Ну вони вже мотивують, що це охорона державна. А вони якісь посвідчення показують? Ні, хто там нічого не показує. Вони тільки, як ми питаємося, вони нам порошок показують. Вони слідувателя навіть не пустили. В лице правильно. В очі, в рот і все. То хіба це державна охорона? Як ви вважаєте? Це виключено, абсолютно виключено. Ну, якщо звернутися до вашого юриста, якщо можна, я вибачаюсь, то саме перше, чи понесуть вони покарання за те, що вони насильно викинули жінку, яка в охрані робила. Просто викинули. Ви розумієте, що це таке? Це насильство. Це, ну, я думаю, це хай би мужика там по шиї дали. Ну, це жінка. Пол п'ятого утра. І ночі, утром зайшли з другої сторони. І зайшли не цими центральними дверима, а з другої сторони. Ну, людина хорошо жива осталась, а вона могла б, вибачте мені, і впасти з перегляду. Навіть мужик мій, той міг би, так би сказати, злякати. То за це ми так рахуємо, що покарання вони об'язані саме перше понести. І ті організатори, які це все зробили, вони повинні сидіти, як казав колись пан Ющенко, сидіти. От. Правда, він сам не сидить, на поні сидить. Але там, де там тюрма він? На поні сидить він. А, от. Не, народ він обманув і завів отаку, вибачайте, я не знаю, як їх назвати. Це, що це сваволля, таке сваволля зробити. Взяти людину, викинути утрішком, ну це уявіть собі, я от сижу рибалку на рибалку, і мене ззаді там беруть за етою, кидають десь сюди. Жінка, який, ну вибачайте мені, нема здоров'я постояти за себе. І це не тот, це самий факт. Це ж, ну, вона прийшла і розказала, вона говорити не могла, вона заїкалася, тому що вона дійсно злякалася.
Якщо вона зараз є, бо вона по-змінно працює. Ні, вона змінилася вчора. Вона би вам сказала, вон її колеги робили, вони можуть розказати, як це сталося. І от виходить, що Малашук, коли їм предложила цей варіант, що допустити нас на робочі місця, скласти акти, ваша сторона і наша, він отак от, ні-ні-ні-ні, спочатку сюди, а потім туди. Ну допустити сюди, це значить те ж саме буде, що й там. І що ще він сказав? Я говорю, от Михайло Михайлович, ви прийшли до нас, в якості кого зараз? Я говорю, просто ви як член комісії десь повинні ззаді бути, а ви ведете першу скрипку, за всіх говорите і требуєте там нас, стращаєте. А він каже, що дав йому особисто доручення Кубів Степан Іванович. Це було сказано при всіх. Хто чув? Це перша фраза. Це фреза. А потім він ще сказав, що вас почнуть всіх пакувати. Так, це слов'янська правда. Якщо ви нас не запустите, вас будуть всі пакувати. Це державна людина говорить, яка на стражі закону. І от ті хлопці молоді, що там, як вони виховують їх. А їм жити дітей виходить. Це дозволеність іде. Від кого? Від держави. Дали на нас помідорами, я помідорами. Помідорами закидували. Якщо вони показували, що? Вибачте, задниці. З вікна? Так. А тепер директор, я извиняюсь, а директор, який зараз, Бондарчук, я його спрашиваю, що ж ви будете робити? А он так тихонько наклонився і сказав, я виконую заказ. Это он так сказал. Он не работать сюда пришел. Он какое-то указание чье-то выполняет. Ну, наверное, Шкубева. А потом, смотрите, как нагло вот это обсыпать нас этим. Мы же не ожидали огнетушителем. Слушайте, у меня и до сих пор отдышка, потому что, ну, нахваталась. У других людей много глаза, он слезятся, покупают лекарства и все. Второй человек на третий день умер. Технарь у нас. Похоронили товарища, технар, умница такой, это конструктор Григорий Ващенко. Это все у них на глазах, они предлагали, мы памятник, мы вам том, чем вам помочь, но мы их... Во-первых, он не взял бы эти деньги. Никто от них ничего не берет и все. Так что пришла эта банда, выполнит заказ, захват самый настоящий. Они уже поубирали, у нас были плакаты, что-то рейдерский захват и все это. Но когда они начали сюда уже попытку делать захвата, мы перешли сюда, уже здание мы поняли, там все пусто. Мало того, наглые такие, личные вещи. Вот у меня в столе, мы люди бедные. Мы собирали по 30 гривен, чтобы чай попить, кофе попить. У меня в столе, я как кассир, ну что, у нас в отделе это комплектация, 4 человека. Слушайте, собрали по 30 гривен, 120 гривен. Они есть? Нет. Слава Богу, мне хоть охранник очки вынес. И платок пуховый. Куртка на синтепоне там осталась. Босоножки новые остались. Понимаете? Личные вещи никто же не возвращает. Вот эта турочка, которой кофе попить, она им нужна, а она 700 гривен стоит. И я попросила там зам, который я зам. Я ему дала ключ, я говорю, пойдите в комнату, посмотрите. Вашей турочки нет. Это что? Это не бандиты. Ну разве? Ну мы же в цивилизованной стране живем. Ну как не стыдно? Как не стыдно так себя вести молодым людям? Как они думают жить дальше? Как своих детей будут воспитывать? В Европу ездим, и что? И мы стали дикари какие-то, а? Во-перше, силові структури повністю не виконують свої обов'язки, як прокуратура, так і поліція. Навіть якщо суд виносить ухвалу іменем України, підчеркую, підкреслюю, то є, іменем України, це для них все по боку. У них йде чисто договорняк. От позвонили, сказали, що не реагуйте, не реагуйте, щоб це за 3 місяці не розпочати слідчі досудові дії. Це ж в якій країні це таке буває? І в реєстр там прийшов один слідчий, що то пошумів, вже ще з мене ніхто не допитав. Хоч я б. А, і потім ще Малашок мені витягнув, щоб компенсувати мені. А я працювала з міністерством більше 20 років. По своїй роботі я зв'язана була. Такого не було в Мінпромполітики. Вони дійсно займалися промисловістю. Ми до них їздили, ми рішали питання, ми знаходили якийсь консенсус. А це взагалі повне ігнорування.
Так він витягнув, він приїхав з відпустки, казав, що з дітьми відпочивав в Китаї чи в Японії. Я в Китаї. Так розкрив кошелек, а в нього 500-ки, новіші є такі. Він винімає, значить мені дає, а я, значить, мене так сльози здавили. Мені так стало обідно, принизливо, що він мені ці гроші дає. Та я кажу, я ж не беру взятки. А він каже, ні, Віра Євгеновна, це ми вам з ювілеєм вітаємо. Я кажу, так ще ж сутки до мого ювілея вітаю. А потім думаю, да ні ж, заберу, там же міліція, вийду. Я вийшла. Я взяла ті 1500, що він мені дав. Воно не компенсувало мій моральний ущерб. Я вийшла, я зайшла зразу в машину, написала заяву, перерахувала. Я їх до сих пор ношу з номерами, з тими, що мене визвуть слідчі і будуть вести розмову. Ніхто про це не веде мову. Отак він мені 1500 тикнув. Принизливо було для мене, дуже принизливо. Ви не можете представити. Я ж говорю, я не так за тими продуктами йшла, мені треба було подивитися картину. І оце ці гроші, що він мені дав, він мене дуже принизив. Це державна людина. Я навіть з ним трошки працювала по основним засобам. Я його ще пам'ятаю молодим спеціалістом, але він зараз... А він хто, яку він позицію обіймає? Він зараз начальник відділу. Міністерство. Як там, начальник відділу державної... Малашок. Заступник директора департаменту управління держвласністю. Уже? Ні, начальник відділу. Ну, дівчата мені в кадрах говорили неділю тому назад. Начальник управління, він заступник директора департаменту. О, начальник управління. Посадова особа. А директор департаменту Кропивницький, а він його заступник. В це время же кражі там произвели нашей оргтехніки в том корпусі. И когда было требование, звонили в полицию, чтобы они приехали и составить акт по краже, они не захотели акт составлять. Они с трудом приехали после нескольких требований, чтобы засвидетельствовать факт кражи, а наши работники круглые сутки там дежурили. И ночью, и все. И они эту кражу были свидетелями. Но они внутрь зашли? Нет, они туда нас не пускают. Полицию? Да! Нет. И полицию не пустили, и полиция с трудом, с большими требованиями, после многократных требований еле-еле приехали. И акт они не захотели составлять. Акта не было сложно. По факту кражи. Не было кражи. Как вроде ничего не было. Мы полицию не пускали, хотели, чтобы она зашла туда, заставила протокол, но они не пустили. В той же час милиция нас лякает, что раз мы сюда не пускаем их, то мы будем нести уголовную ответственность. Нас заберут, а я ему задаю питання цьому слідчому, кажу, а коли вони вас не пустили, вони відповіли? Вони кажуть, до сих пор з народу іздіваються, ви не потягли до відповідати. Так чому я должна відповідати? Людина, яку лишили робочого місця, не зрозуміло, що там вони зробили на моїй інтелектуальній власності, ту, що я напрацювала багато років. Там невідомо, що з нею зроблено. Там її немає, я знаю. Вони використали. Там мозгів нема, щоб використати. Ну, отож, на це вони способні. А в державі вони нічого хорошого не придумають. Там діла важко. Є щось додати? Все сказано правильно. Мы хотим, чтобы нас восстановили предприятие и дали возможность работать. Все люди сюда хотят, ходят дежурить, работать. Мы хотим работать. Спасибо большое. И вам, дядя.